Всім привіт! В ремонті от пральничка у мене от така модель. Це є БКО. Пральна машина включається, все нормально засвічується, але не працює двигун, не запускається. Тобто набирає воду і нічого не відбувається. Ну, сам барабан двигун не запускається. І що цікаво, що барабан, коли крутити рукою, то він так досить туго. Крутиться. Щоб його прокрутити, треба таке зусилля прикласти, нормальне. Підшипники тут все нормально, немає ніякого. Значить, що по пральній машині? Я вже її розкрутив. Вибачте за шум. Розкрутив. Тут стоїть трьохфазний двигун. От. У нас три фази, два це, мабуть, тахо. Одним словом, плату управління я вже також витягнув. Вона отут вкручена на двох болтах. Раз і два. Я вже її от витягнув. Це є сам драйвер, який управляє цим трьохфазним двигуном. Тобто тут на вході 220 вольт, на виході вже маємо три фази, а не одну. Двигун типу економічніший, але є от нюанси, що це електроніка. На столі в мене плата. Саму плату ремонтували, то навіть по словах клієнта. Видно, що якусь отак паяли оцю оптопару. Не знаю, підпаювали, флюс навіть не витерли. Ну і в першу чергу, куди дивлюся, до драйвера під масивним радіатором. Багато ніжок є. От видно, що вони паялися, знімалося. Що цікаво, що тут не одна мікросхема, а зараз знімлю, покажу, що тут є типу йде субмодулем і на ньому напаяні транзистори. Я попробував тестером перевірити фази, що там коротить, не коротить. Оце вихід в три фази на двигун. І якщо от візьмемо відносно, то у нас великий жирний плюс. Відносно цієї фази низький опір. Це наступна фаза, нічого немає. І ці контакти, це третя фаза, вона просто з другої сторони плати. І нічого. Тобто мені здається, що тут є КЗ. Відносно мінуса немає. Відносно плюса тут КЗ. Більше нічого не дзвониться фактично. Не відгоріло нічого, не запобіжник. Тут така типу доріжка, ні резистори ніякі, ні нічого. Термопасти не жаліли. Дивіться, який шар термопасти. То майстри так робили? Да як так? Тут десь ще міліметр, напевно. Міліметр ні, півміліметра такий товстезний шар термопасти. А тут її скільки багато. Оцей видно транзистор. Виглядає, який замінили. Розумію, один пробило, і вони його замінили. Дуже мені подобається, що тут зборка. Тобто, видно всі деталюшки, не потрібно купляти цілий драйвер. Напевно. Зараз треба відчистити той шар термопасти. Зняв цей модульок, контакти от такі в нас, резистори ніби всі цілі, я зараз ще їх всіх перевірю. Сам цей модульок, от про що я говорив, ремонтували, от такий транзистор сюди поставили, майстри попередні. Не знаю, хоча б два поміняли, можливо не було такого маленького, не знаю. От напис на самому модулі, модуля G03, тут ще цифри, можливо воно комусь щось поможе, підкаже. Перевірив вже тестером, на робочий в нас пробитий оцей транзистор, пробитий оцей перехід, зараз, drain source, чик, 0.14, 0.12, це можливо і було у тих 0.09. Мабуть, зараз нагрілося, чуть-чуть помінялося. От він один пробитий. Зараз буду шукати написи на транзючках. Тут G10
NC60KD. Ну, типу, я так розумію, полювок 10 ампер, 600 вольт. Напишу маркування, типу, покажу під відео і так далі. Зараз буду... Оцей, що запаяли, то тут стоїть GR10NC60. Ну, напевно, не знайшли в іншому корпусі. Такий поставили. Так, вимазався термопастою цілий. Ну, термопасти, ну, де ж стільки до води? Ну, перегрівалося через такий шар термопасти, хоча вона, ну, рідка ніби залишилася. Так, продовжуємо ремонт. Ще оці резистори маленькі, ніби всі ціліні. Я вже купив транзистор, немає в корпусі D2-пак, тобто в такому маленькому. Прийдеться, як отут, так його припаяли, от. Так і я буду запаювати. Зараз обріжу цю частинку, обріжу ніжки, позагинаю. Ну, прийдеться його так паяти. Ну, маркування на ньому, ну, похоже, практично те саме, що на цьому. GP10NC60KD. Просто корпус. ТО-220. Великий. Тобто я зараз поміняю місцями оцей і оцей, бо оцей пробитий, цей випаю. Запаю сюди, навпаки, оцей запаю сюди, оце, а на оце вільне місце, щоб він влізся, я постараюся запакувати отак якось його. Я вже транзистор підрізав оцей, зрізав цю верхню частину, і цей, тепер ще ножки попідгинаю, поправлю і все. Буду акуратно на оце місце його ставити. Оцей транзистор, от я його випаю, якщо стати на середню, на другу-третю ножку, то на тестері по нулях, 0,12. Пробитий. Зараз оце підготую і запаяю. Всі резистори тут, вони цілі, нормальні. Оцей один пропаяв. Тепер так симетрично розміщені оці два транзистори в великому корпусі. Ну, гарно то, що їх можна по одному перепаяти, а не цілий драйвер міняти. Як в багатьох пралках, холодильниках трьохфазних, де мотор трьохфазний. Тут я також перевірив всі оці дрібні детальки, резистори, діоди. Все ніби ціле. Ставив плату на місце. Пробую поставити на віджим, запустити, що з того вийде. Старт. Так, дверка не закрита, закрилась. Двоген запустився гарно. Є, запрацював двоген. Гарно, тихенько. Ну, кому поміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тут є ще багато буде відео про ремонт різної техніки. Всім па-па.